Київ не лише столиця, а й найбільше місто в Україні. За кількістю населення, Київ посідає 7-е місце в Європі. За офіційними даними, у столиці України мешкає майже 3 мільйони людей. Але фактично ця цифра ледь не вдвічі більша. За останній рік населення столиці суттєво збільшилося за рахунок переселенців із Донбасу. Тож, попри фінансову кризу, у Києві зріс попит на оренду житла. А відтак, маємо і велику кількість афер, конфліктів та усіляких шахрайських махінацій, пов'язаних із орендою квартир. Потрапити у неприємну ситуацію можуть як і власники квартир, так і орендарі. У січні цього року ми вам розповідали, як на вудку аферистів потрапила родина зі сходу України. Подружня пара шукала житло у столиці. Чоловік та жінка знайшли привабливе оголошення в інтернеті. Непогана квартира за помірні гроші. Клієнтів нібито шукала фірма-посередник. Вона довірене лицо хазяйки. Це фірма, яка буде займатися вопросом здачі в оренду цього поміщення в зв'язку з тим, що хазяйка вже за границю. Схема аферистів дуже розповсюджена і стара, мов світ. Умовна фірма пропонує квартиру за смішною ціною. З клієнтом нібито укладають угоду і одразу беруть гроші. За кілька днів такі собі рієлтори здають одну й ту саму квартиру кільком людям, а потім просто зникають. Звісно, що врешті-решт усі ошукані орендарі лишаються на вулиці. А вже ж, люди, які шукають житло, бояться стати жертвою шахраїв. Однак потрапити у неприємну ситуацію може і безпосередньо власник квартири. І ще невідомо, хто ризикує більше, адже орендодавець, окрім матеріальних збитків, ще й за ґратами може опинитися. Я кажу, позвольте, ще раз, що? Тобто? Зламали мою дверь без меня, без приглашения участкового, без приглашения органов милиции. Я вызвал милицию и оказался вором на 20 тысяч долларов. Вот такая сейчас афера гуляет по городу Киеву. Знайомтесь, це пан Ігор. Він герой дуже заплутаної історії, яка сталася у Дарницькому районі столиці. Чоловік 5 років здає в оренду своє житло. 5 років в його квартирі мешкає одна й та сама родина. Здавалося б, орендарі перевірені часом. Однак виявляється, навіть час не гарантує безпеку. Вона сказала, що вони емігрують в Росію. Що все, їх більше нічого не цікавить, тут більше їх нічого не тримають, розраховуватися вони не збираються. Ба більше, згідно угоди, перед тим як виїжджати, орендарі мали компенсувати збитки за усілякі негаразди в квартирі. За 5 років їх назбиралося вдосталь. Взяли, довезли кусок ковра. Знаете, вот как люди коврик захренячили. Вот ободрали стену, вон пописали стену, вон еще ободрали. А это вот ребенок пописывал в стены. Вот просто по дивану, посмотрите, пройдитесь. Вот, убиенный насмерть. Почему они сказали, что они ничего не должны? Власник оселі здивований і водночас обурений. Каже, ціна за оренду була зафіксована у доларах. Рік тому, коли почав рости курс долара, він пішов на зустріч та дозволив платити менше. А тут такий сюрприз. Тож, м'яко кажучи, господар попросив своїх квартирантів піти. Написав їм кілька офіційних листів, але жодної реакції не було. Врешті-решт, господар замінив у своїй квартирі замки, а орендарі звинуватили його у крадіжці та викликали міліцію. В зв'язку з тим, що ви, тобто я, вскрили свою дверь без спросу з орендаторами і украли у них 20 тисяч доларів, це самоуправство. Я кажу, да, якщо б я вас не предупредив, вот, не поставив в ізвісність, то було самоуправство. Власник квартири каже, міліція запідозрила його у самоуправстві. Наразі триває слідство, конфлікт ще не вичерпаний. І варіантів розвитку подій існує кілька. Щоб вберегти себе від неприємних ситуацій та не мати проблеми із законом, фахівці радять як і орендодавцям, так і орендаторам завжди укладати договір оренди і чітко прописувати усі пункти. Герой нашого сюжету запевняє, діяв згідно угоди. Якщо так, кажуть юристи, чоловік може не перейматись. Адже таким чином він завчасно уберіг себе від можливих неприємностей. Это, безусловно, провокация от людей, которые арендуют дом, и она будет неудачная, и для собственника дома
Ну, максимум, что делается, это несколькими походами к участковому, где он напишет пояснение, почему это произошло. Тут тонкая грань, потому что если взять и выбросить с окна телевизор лиц, которые арендуют у вас квартиру, или выставить просто в коридор без охраны, это, безусловно, самоуправство. Зайти в дом и вытолкать человека – это самоуправство. Но если аккуратно поменять замки и предварительно предупредив участкового об этом, то, безусловно, риск самоуправства сведен к нулю. На практике очень часто случаются ситуации, вот, когда неурегулированность на уровне договора заканчивается какими-то конфликтными ситуациями. Рекомендация очень простая – предусмотреть все варианты в договоре. Пусть он будет плюс две страницы, но чтобы он был.